Це тилова територія, але наближена до передової. Відносно поблизу знаходяться Нью-Йорк та Авдіївка, тобто два дуже потужних та важливих оборонних узла та логістичних узла. І росіяни тут майже щодня застосовують авіаційні бомби та ракети. От наслідки одного з таких прильотів ви бачите за моєю спиною. От тут били по дорозі, схоже, що намагаючись перерізати логістику. Шалонована оборона – головна опора стабільної лінії фронту. Під ворожим вогнем українська піхота вирила цілу систему окопів, бліндажів та інших укриттів. Декілька днів назад, десь близько тижня, були розкидані біля позиції ліпістки, так звані. От там треба бути обережним. Там, де ми зараз йдемо, більш-менш безпечно. Це передовий оборонний контур, за ними вільний Нью-Йорк, а навпроти заміновані поля та посадки. Там далі окупована Горлівка. Переміщуватися між позиціями тут теж треба по-особливому. Ми зараз розтягнулися таким ланцюгом, збільшили дистанцію між нами, так, метрів по 10 з кожного боку, щоб в разі прильоту не вбило чи не поранило всіх одночасно. На самому нулі піхотинці весь час знаходяться в укриттях. Не ризикуючи підходити в притул, росіяни не шкодують важких калібрів. Працює артилерія та авіація противника. Авіабомби, вони якомога частіше по самим населеним пунктам літають. Отут по нам нещодавно авіація скинула дві ракети і все. І то кудись в поле воно влетіло. А от зараз що це бабахає? Це зараз артилерія ствольна працює. Зараз трошки усилились мінометні обстріли, ну не прицільно. Вони бувають куди-небудь от б'ють, щоб десь підпалити якусь траву, посадку, ну щоб ми загорілись. Крім авіації, гармат та мінометів, вже традиційної зброї, росіяни активно використовують і дрони. От буває, він летить, от і він от замітив нас. Ми буває заховались там у кущі заховались, і він розвертається і летить, де ми сховалися. Ну раз було таке, що мусили бігти, тікати. Небо тут під постійним наглядом, а хлопці намагаються не світитися на відкритій місцевості. Вони запускають свої дрони. Ми ховаємося в укриття, нас повідомляють, що пташка не наша. Невдовзі чуємо шум лопасті в небі. А це що за коптер? Це наш? Наш скидають. А, це він поїхав працювати, так? Так, там. О, полетів коптер працювати. Днями хлопців атакував швидкісний квадрокоптер. До кілограма тріціла була квадратна така штука на сусідній позиції. І він запутався в гілля, вдарився і впав у наш окоп. Упав разом із тою міною. І цей, ми, звісно, до неї не підходили, не рухали її, гранатою просто підірвали. І ось так, добу за добою, оборонці відносно невеликими силами тримають значну ділянку фронту, прикриваючи важливі комунікації та звільняючи резерви для інших напрямків. Зі Східного фронту Руслан Сміщук, Володимир Ревун та Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.